Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. І сьогодні ми на кухні будемо готувати. Що ти хочеш? Можна вітримувальник? Можна. Будемо ми сьогодні на кухні готувати. Я хочу зробити сирника. Рецепт сирника в мене є вже, як я робила. Я все наготувала на сирника. Буде великий грубий сирник. От, і хочу зробити, у нас кажуть пончики, а люди кажуть пампухи, такі круглі великі. Ну, я дуже великих не буду робити, такі, як добрий кулак. От, бо я маленьких не вмію робити, так що таке то діло. Ну, хоча можна попробувати. Таке то діло. Питали мене, як я готую пампухи на різдвяний вечір з маком. Яке я роблю тісто? Тісто в мене просте. Робиться вода, олій, дрожджі, цукор, ванілька. От, таке в мене тісто. Береться пів літри води, 5-6 ложок олію, ложка столова дрожджів. У мене сухі дрожджі, я сухими користуюся, за сирі не знаю скільки. Навірно, половина того. Так, ванілька на ваш смак, чи ванільний цукор, чи сама ванілька додаєте. І мука. Олій можна половину дати зразу в воду, а можна половину додати ще в те. Як вимішуєте, вже під тісто, ну от в миску, щоб вимісти з олієм остальне, воно тоді еластичніше виходить і краще. Тісто мені більше подобається. Я або половину, або навіть часом зовсім не люблю води, воду теплу, от олій, а все під тісто і так вимішую з олією. Ото таке діло. Гарно вимісити, ну, звісно, ще мука. Бо знову будете питати, чи я даю муку. Да, муку даю. От, і мука. Отаке виходить тісто. Це пісне тісто на святий вечір. От таке. А нині я буду робити не пісні, буду, тут в мене молоко, я вже його загріла, тут є в мене молоко, цукор, масло домашнє і ванілька, ну і дрожджі. Я вже дрожджі розробила тут, бо я підробила дрожджі в кружці, воно почало шапочка підноситься, я виліла сюди, щоб гарно робити почали. Ото таке діло. До пісних я даю на пів літри склянку, півтора склянки цукру. То в залежності, як ви хочете. Якщо хочете дуже солодкі, що ви не будете пудрою посипати, даєте півтора склянки. Якщо ви не любите дуже солодких, а будете пудрою посипати з ванількою, можна посипати, то можете навіть і не повний стакан взяти цукру. Це на ваший смак, як ви хочете, так ви готуєте. Я розказую, як я роблю. Я даю склянку цукру і пудрую посипаю з ванількою зверху. Вони тоді гарні, виходять біленькі і смачненькі. Ото таке діло. Холодно? Ти що? Серйозно? Я б не сказала, так файно сонечко світить, така красота. Гарно, але тоді холодно. От, сюди я вже все дала. Зараз я, тут в мене є 800 грам молока, склянка цукру, 100 грам масла і столова велика ложка дрожджів сухих підроблених. Я вже їх підробила, вони вже починають піна, знову тут появляться, виліла. Ото таке діло. Зараз додам, ну і ванілька, не знаю, чи я казала, чи не казала. І ванілька. Зараз візьму, всиплю муку. От, мука в мене просіяна. Зараз я візьму муку, замішу тісто. Сюди я олію давати не буду, бо я дала домашнє масло. Козяче. У мене все козяче. І прошу, люди, не пишіть, що козяче, фу. Якщо ви його не пробували, не знаєте. Одна людина почитає та, що вона знає, що то таке козяче, то вона тільки посміється з того, що ви пишете фу. А є люди такі, що вони шоно думають заводити кози. І почитають і думають, по правді фу. Якщо ви його не пробували, якщо ви не знаєте, а якщо ви навіть і пробували в якоїсь хазяйки, щоб в неї було фу, то не означає, що всі кози фу.
Так що перед як писати, подумайте, що ви пишете. Не треба писати фу, якщо ви того не знаєте 100%. От. Отут таке діло. У мене все йде козяче, і ми їмо, і все смачно, і ніякого фу нема. Якщо коза доглянута, якщо коза здорова, ніколи в неї молоко не буде фу. Чи м'ясо, чи що б то не було, чи навіть той сир. Ото такі справи. Зараз я вимішу, тоді покажу далі. Отаке. Отаке тісто вийшло. Воно м'яке. Но я його більше місити, муки додавати не буду. Не знаю, чи мені вийде нахилити. Воно вимішане, до рук так не чіпляється. Воно зараз гарно підійде. Я його ще раз примішу. От. І тоді вже як другий раз підійде, я буду робити пампухи чи пончики. Тісто має бути м'яко замішане. Тоді вони будуть пухкі. І смачні. О. От таке. Тісто. Так що, такі-то справи. Поки місь пауза, поставлю тісто підходити в тепле місце, а сама приготую сирник. Ти дивись. Так, готую начинку, показую як. Бо питали, щоб я показала від початку до завершення. До пампухів з маку, макова начинка. Оце мак збитий. Бачите, такий білий, гарний. От. Зараз я сюди додам ще цукру. Цукор додається на свій смак, скільки хочете. От. Я досиплю пів склянки цукру, багато сипати не буду. Отак, зараз я переб'ю з маком цукор, тоді покажу далі. Так, з цукром я перебила. Ну, має темніший тепер колір, як з цукром. От. І тепер ми сюди додамо манку. Тут в мене маку є 190 грам. Ну, спачок я всипала. А манки всиплю сюди ложку, дві, три ложки. Можу забрати манку, щоб я часом не розсипала. Звідки забрав? Зараз я те обшкрабаю цей мак і вимішаю манку з маком. От, і хай вона постоє. Манка набухне і буде тоді гарно, як сказати, така густа начинка. І тоді, виходить, начинки багато в тому пончикові і вона не витікає. Ага. Так, на, помий мені насадку до блендера, бо мені треба сир перебивати. Отак. Манку я вимішую. Ложку. І оставимо її, щоб воно набухло. О. І тоді будемо робити мої пончики, або, так як кажуть люди, пампухи. Хто як хоче, той так робить, той так каже. Все, начинка, бачите, густа виходить, гарна. Ото таке діло. Зараз я буду робити сирника, тоді покажу, який він в мене виходить. Так, я вже роблю пампухи. Тісто в мене нарушалася повна миска, я що вона дібрала, вона знову підноситься. Так я роблю. Начинку ложу. Складаю і гарно щеплюю, щоб мак не повилізав. Такі
тільки вони в мене виходять. Тісто м'ягеньке, розминається прекрасно. І зараз нароблю, вони підійдуть, тоді буду жарити. От, щоб вони були пухкі і смачні. Сирник мій печеться. Трошки вже спечеться. От, то таке діло, що зараз ми наробимо пампухів смачних, чи пончиків, і буде смакота. Узвару наварила, чи сушині, як нас кажуть, бо молока вже майже нема, ще там одна коза чуть-чуть потрошки дає, то в основному котики просять. Так що ми будемо пити узвар. Ото таке діло. Так що такі-то анекдоти. Зараз я поставлю паузу. Нароблю на жару. Тоді вам покажу, які вони в мене вийшли. І посмакуємо. Ще можна, я забула сказати, можна до тіста ще вибити яйця. Ну я не била той раз. Бо я давала масло, молоко. От. То я яєць не била. Тут таке діло. Ладно, поки місь пауза. Так, от такі в мене вийшли. Мініатюрні пончики. Чи як кажуть, пампухи. Це я одно роздерла, щоб простих мені. Ось тільки в мене начинки виходить. Я чуть-чуть присипала, але він ще теплий. Трошки паршиво, бо топиться. Ось такі вони. От пухкі. Ось такі вони. А, пекучі. Ось такі. Ось такі вони виходять. О. Так. Що, прийшла дегустувати? Ну на, смакуй. А я буду зі сушенею. Чи узвар, чи сушеня, не знаю як. Всім смачного, хто готує. Де мені сушеню? Візьми собі кружку налей. Ні, дай мені. Ну? Твоє є смачніше. Да? А нам напишуть зараз, що ми з одної кружки п'ємо. Так я ж твоя досі. На. Смакота. Коротше кажучи, смакота неймовірна. Готуйте, смакуйте. А я буду смакувати. Яка смакота виходить? Маку багато. Смачно. У мене ще одна порція дожарується. Так, що таке діло? Я багато не пекла той раз, бо до свят недалеко. От, я зазвичай двійну порцію таку печу. Вони йдуть раз-два. Як то кажуть, раз-раз і нема, бо вони пухкі, смачні. Ням-ням. Ням-ням-ням. Смачно-смачно. Так що, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар. Задавайте питання, на всі з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.